Перед концертами у Києві Євген Літвінкович поспілкувався із журналістами. На прес-конференції співак відверто розповів про свою грошову спроможність. Я вам скажу дуже просто по-чоловічески. Я 30 своїх років сидел на маминой шее, можно сказать. Когда-то, конечно же, нет. Были пики мы в бизнесе и неплохие. Но можно сказать, что все эти 30 лет я был иждивенцем на маминых плечах и харчах. И сейчас мне дал Бог возможность стать твердо ногами в жизни и изменить эту ситуацию абсолютно. Правдивість слів виконавця підтверджують касові збори. Квитки на його концерт швидко розкупили, тож організатори влаштували два шоу в один день. Подивитися на Євгена прийшли і його рідні, зокрема мати та Небіж. Як і було обіцяно в афішах, на шоу співак виконав свої композиції, а також кавер-версії популярних хітів інших артистів. Цікаво, що як і на концерт Сергія Семенова, друга і колеги Євгена, прийшли глядачі переважно зрілого віку. Як зізнався артист під час перерви, йому лестить, що люди, які не таких бачили, люблять і шанують його творчість.